Собаки теж можуть бути гурманами. Спеціально для чотириногих любителів вишуканих страв німецький підприємець Йозеф Хейдінсфелдер відкрив магазин, де на розхвати йде м'ясо зебр, кенгуру і інших екзотичних тварин. Це сама здорова їжа, яку може з'їсти собака. Ще тварини дуже полюбляють стравохід рогатої худоби. М'ясо антилоп, страусів, зебр і кенгуру перевозять спеціально для собак, які страждають алергією. На прилавку також можна знайти конину, 5 видів риби і м'ясо диких качок. Сам Йозеф вже 40 років вивчає особливості харчування домашніх улюбленців, включаючи і котів. За його словами, якісне м'ясо може навіть мати відновлювальний ефект для хворих або ослаблених тварин. Спочатку собака може прийти сюди з відкритими ранами, облізлою шкірою, постійною діареєю. Ветеринари їм допомагати не можуть, але через 6 тижнів їх рани заживають. Шерсть починає рости заново, діарея проходить. Ось це і є моя реклама. Всього в магазині пропонується близько 70 видів м'яса і риби. Як стверджує його власник, все свіже і постійно оновлюється. Та й самі відвідувачі в цьому, схоже, не сумніваються.